Визнання псевдореспублік Донбасу – це односторонній вихід Росії з Мінського і Нормандського переговорних процесів. Ескалація на фронті триває. Окупанти не припиняють автообстрілів по позиціях ЗСУ і цивільних об'єктах. Настав час для жорстких санкцій. Як світ реагує на пряму агресію Росії проти України? Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини станом на 12-ту. Мене звати Ольга Сас. Визнання псевдореспублік означає пряму агресію Росії проти України і дає підстави західним партнерам запровадити нові санкції проти кремлівського керівництва. Верховна Рада збирається прийняти звернення до світової спільноти у відповідь на рішення Путіна про визнання ЛДНР. У парламенті працює наш кореспондент Анна Камінєва. Від неї дізнаємося останні новини. Анна, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олю. Визнання Росією так званих ЛДНР – це сьогодні топ-тема у парламенті. Її активно обговорюють і в сесійній залі, і в кулуарах. А о 9 ранку голови фракцій вже збиралися на нараду із керівництвом Верховної Ради, аби обговорити подальші кроки, на які можуть піти народні депутати. Визначилися, що найперше – це буде голосування за заяву звернення до міжнародних організацій, урядів і парламентів інших країн. Її зараз готують в профільному комітеті і щойно вона буде готова, обіцяють одразу ж винести в сесійну залу для голосування. Це не черговий заклик до Всесвіту. Ми повинні розуміти, що ми не можемо мовчати. Нам потрібно говорити про те, що відбувається, по-перше. Нам потрібно звертатися до всіх міжнародних організацій, до інших країн. Ми чекаємо рішення про реальні дієві санкції. Це перше. Друге, нам, звичайно, потрібна повноцінна підтримка. Нам потрібна підтримка далі, щоб вона не зупинялася. Військова підтримка, оборонна підтримка. На нараді також обговорювали можливість введення воєнного стану в двох областях – у Луганській і Донецькій. І депутати, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, підтримують це рішення, або більше наполягають, щоб його вже розглядали саме сьогодні. Утім, для цього потрібен відповідний указ президента. І депутати кажуть, щойно він з'явиться, готові тиснути зелені кнопки. Окрім того, обговорили й інші питання, інші кроки, на які може піти парламент. Маємо розривати дипвідносини з Російською Федерацією. Однозначно треба розривати всі ці Нікарагуа, Венесуела, Сирія. Хто там буде наступний, з усіма треба розривати дипвідносини. Верховна Рада має негайно скасувати закон про особливий статус, який ми чомусь так делікатно називаємо закон про особливості місцевого самоврядування. Мінських домовленостей нема. Росія ніколи їх виконувати не буде. Слово «Мінськ» треба забувати. І тому цей закон має бути негайно скасований Верховною Радою, і ми зареєстрували відповідну постанову. Поки що це тільки ініціативи, їх сьогодні на порядку денному точно не буде, утім в профільних комітетах обіцяють усі ці пропозиції обговорити і дійти до якогось консенсусу. На самому ж засіданні сьогодні депутати все ж таки включили в порядок денний законопроект про збільшення фінансування армії на 50 мільярдів гривень. Утім, чи будуть розглядати цей законопроект саме сьогодні, чи на цьому тижні, поки що достеменно невідомо. На цьому документі наполягала саме європейська фракція Європейської солідарності вже певно місяць. Слуги ж переконували, що ці гроші немає звідки взяти, і натомість пропонували свій законопроект про збільшення ренти на газ, звідки і направили би додаткові 12 мільярдів на збільшення виплат зарплат для військовослужбовців. І такий законопроект стоїть цього тижня у четвер. Ну а зараз депутати пішли на перерву, вона вже триває майже годину. Ми чекаємо, що після завершення перерви, десь за півгодини, депутати в сесійній залі все ж таки розглянуть заяву звернення до міжнародної спільноти і будемо вже точно розуміти, про що саме йдеться в цьому зверненні. Олю. Дякую, Анно. Це була Анна Камінєва із Верховної Ради. Останні дії Росії – це порушення суверенітету України. На цьому наголосив Володимир Зеленський у своєму нічному зверненні до українців і світової спільноти. Також визнання Кремлем незалежності окремих районів Донецької та Луганської областей Київ розцінює як односторонній вихід Москви з Мінського і Нормандського переговорних процесів. Дії Росії не мають залишитися без належної реакції світу, зауважив президент. Країна
яка 8 років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє. Я обговорив ситуацію із президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Шольцем, президентом США Байденом, прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, а також говорив з президентом Європейської Ради Шарль Мішелем. І ще планую говорити із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Що буде відбуватися далі? Ми хочемо миру, та ми послідовні у своїх діях. Сьогодні Міністерство закордонних справ України направило державам-членам Ради безпеки ООН запит на основі Будапештського меморандуму з вимогою негайно провести консультації. Я ініціював скликання засідання Ради безпеки ООН, проведення спеціального засідання ОБСЄ. Ми наполягаємо на повноцінній роботі СММ ОБСЄ для запобігання провокаціям та подальшій ескалації. Путін визнав окуповані території Донецької та Луганської областей незалежними державами напередодні увечері, підписав два укази для кожного з так званих республік окремо. Тепер ці документи має ратифікувати Сенат, федеральні збори. Очікується, що це станеться вже сьогодні. Крім того, віднині російські війська перебуватимуть в Ордло відкрито. Путін розпорядився направити туди армію, нібито для підтримання миру. У Донецьку вже зафіксували колони військової техніки, танки та БТРи. Відео опублікували журналісти Reuters. На машинах не було розпізнавальних знаків, і на околицях міста вони з'явилися уночі після заяви російського президента. Про переміщення техніки та вояків із центру Донецька в напрямку лінії розмежування, посилаючись на свідків, пишуть і інші видання та зазначають, за останні 8 років такої кількості військ на вулицях окупованого міста його мешканці не пригадують. Британський прем'єр Борис Джонсон вважає, що російське вторгнення в Україну вже почалося. Путін налаштований на захоплення, підпорядкування незалежної суверенної європейської країни, зазначив він. Сьогодні уряд Великої Британії оголосить про запровадження нових санкцій проти Росії. Щодо економічних обмежень радиться і Євросоюз. Про ситуацію в Україні нині говорить увесь світ. І цивілізовані країни закликають Росію схаменутися. Докладніше про це далі в матеріалі. Ми віддані мирному та дипломатичному шляху, і ми твердо на цьому стоятимемо. Ми на своїй землі, ми не боїмося нічого і нікого. Ми нікому нічого не винні, ми нікому нічого не віддамо, і хай у цьому не буде сумнівів. З такими словами постійний представник України в ООН Сергій Кислиця виступив на терміновому засіданні Радбезу. Через визнання Росією псевдореспублік на Донбасі його екстрено скликали США, Велика Британія та Франція за підтримки інших країн. Під час засідання держави засудили дії Кремля та закликали відмовитися від кроків, що призводять до ескалації. США наголошують, визнання незалежності окупованих українських територій – це повна відмова від Мінських угод, порушення резолюції ООН та міжнародного права. А також, цитую, театр покликаний створити привід для подальшого вторгнення в Україну. Президент Путін називає війська миротворцями. Це нісенітниця. Ми знаємо, хто вони насправді. Тим самим Путін поставив світ перед вибором. Ми повинні зустріти цей момент і не відводити погляд. Історія каже нам, що дивитися в інший бік перед лицем такої ворожості буде шляхом, який коштуватиме набагато дорожче. І хоча російська сторона наполягає, усе через те, що саме Україна порушила мінські домовленості, обурення світової спільноти і заклики запровадити санкції лунають саме в бік Москви. Першими економічні обмеження запровадили США. Джо Байден підписав указ про санкції щодо окупованих частин Донбасу. Новий пакет забороняє будь-яку фінансову чи економічну діяльність з представниками невизнаних республік. Ці санкції не входять до пакету, який Вашингтон підготував на випадок вторгнення Росії. Натомість британський уряд вважає, вторгнення вже почалося. Тож нині на екстреному зібранні ухвалить власне рішення про запровадження санкцій. Санкції торкнуться осіб, компаній та бізнесу, пов'язаних з російським режимом, та будуть спрямовані на сектори, що суттєво вплинуть на економіку. Я говорю про те, що може зробити Велика Британія, але, звісно, упродовж останніх тижнів ми в тісному спілкуванні з нашими партнерами щодо цієї кризи. Сьогодні рішення про санкції має ухвалити і Євросоюз. Про аналогічні наміри також заявила Канада та ще низка країн. Ці новини вже обвалили ринок російських акцій. Напередодні індекси на московській біржі упали на 10% і сьогоднішні торги відкрилися ще 5% падінням.
Це найгірший результат від 2014 року. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Двоє українських армійців загинули напередодні на сході країни. 18 поранено. За добу російські найманці майже 90 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил, більшість із застосуванням забороненого озброєння. З гармат, потужних мінометів, гранатометів і кулеметів супротивник гатив уздовж усієї лінії розмежування. Від початку поточної доби окупаційні війська з артилерії та мінометів били в районі Богданівки, Гнутового, Водяного, обстріляли околиці Маріуполя і Щастя. Об'єднані сили контролюють ситуацію і адекватно реагують на дії ворога. Через обстріли зупинилася Луганська ТЕС, розташована в Щасті. Це єдина теплова електростанція в області. Нині там триває ремонт. Однак через небезпеку обстрілів деякі роботи провести неможливо. А у Донецьку внаслідок обстрілів знеструмлено Донецьку фільтрувальну станцію. Загалом без води залишилося більше 29 тисяч людей. Більше про те, що відбувається на Донбасі, розкаже Станіслав Кухарчук. Вот горит. Уже четвертый или пятый прилет. Стоим, сидим в подвале. Боимся. А я одна. Никого нету. Куда лететь? О! Упала. Ось таке пекло відбувається на Луганщині. Разом із позиціями наших армійців під масованим обстрілом мирне селище Врубівка та місто Щастя. На цьому напрямку вояки такої ворожої активності давно не бачили. Б'ють здалека. Дуже здалека, тому що нараховуємо від виходу до приходу від 20 до 30 секунд. Я, наприклад, з 14 років, ну, я давно таке не чув. Дійсно, така інтенсивність, ну, не було такого. Під вогнем противника й Донецький напрямок. Потрапити на позиції під окупованим селищем Ясинувате нам вдається лише проміжку між артнальотами. Ці позиції супротивник накрив щільним вогнем буквально за годину до нашого приїзду. І це ще не кінець, кажуть військові, тому радять нам спуститися під землю. Єдине укриття тут ось так, в окопах, по-іншому не можна. Та схоже, і окопи від важкої артилерії не надто допомагають. Свіжими уламками тут всіяно все навкруги. Разом із позиціями армійців ворожі снаряди і міни накрили ще й околиці Кам'янки. Пан Ярослав на війні ще з 14-го. Каже, така активність схожа на масовану артпідготовку перед наступом. Чули таке, як работав танк. Ну, утверждати не буде. Втім, і наші військові у боргу не залишаються. Щоправда, придушити всі вогневі точки нашим хлопцям не дозволяє підступність ворога. Їхні пункти управління знаходяться в районі дитячих таборів, шкіл. Ну, тактика противника, вона вже давно всім знайома. Тобто ми не можемо вести по ним такий прицільний вогонь, тому що вони, ну, попросту кажучи, закриваються мирним населенням. Ситуація на фронті загострюється не те, що з кожним днем і з кожною годиною. Та до можливого наступу наші оборонці готові, як ніколи. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Чепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. У штабі Об'єднаних сил нагадали і про війну гібридну, поширення фейків про Збройні сили України. Цілковитою вигадкою є повідомлення російських ЗМІ щодо буцімто спроб проникнення на територію РФ Української диверсійно-розвідувальної групи. Ще раз наголошую, Збройні сили України не нападали на Донецьк та Луганськ, не надсилали диверсантів чи БТР через кордон, не обстрілювали територію РФ чи російський прикордонний пост. Євросоюз розгорне в Україні військову місію. Про це за результатами візиту до Брюсселя оголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Про що саме йдеться та яку ще підтримку готовий запропонувати ЄС, розкаже Олена Абрамович. Цю зустріч міністри закордонних справ ЄС розпочинають із розмови з українським колегою. Дмитро Кулеба перед початком заявляє, приїхав переконати партнерів у тому, що вони вже зараз мають змогу предметно допомогти Києву. Я передам моїм колегам, що ми вважаємо, є вагомі й законні причини зараз запровадити хоча б частину санкцій, щоб продемонструвати, що Європейський Союз не тільки говорить про санкції, але й відповідно діє. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у коментарі німецьким ЗМІ вкотре підтвердила інакшу позицію Брюсселя. Мовляв, якщо до санкцій вдатися зараз, то не лишиться інструментів впливу в разі повномасштабного вторгнення. Проте верховний представник ЄС Жозеп Борель запевнив, найгіршого сценарію не чекатимуть. Усе уже напоготові.
Коли настане час, я скличу позачергове засідання, тому що заходи покарання – це компетенція Ради. Я хочу це повторити, бо важливо знати, хто що вирішує в цих установах. Рішення про санкції ухвалює Рада, і ми готові їх запровадити, коли настане момент. Яким саме має бути цей момент, лідери ЄС дискутували минулого тижня на саміті, а міністри продовжили під час цього засідання. Щоправда, не щодо санкцій, а щодо розгортання військової місії ЄС в Україні. Місія буде дорадчо-тренувальна, це не бойові підрозділи. Але це надзвичайно важливо, що ця ініціатива дійшла до свого логічного завершення. Ми дуже довго працювали разом з друзями в Європейському Союзі, щоб це відбулося. Окрім того, домовилися, що ЄС підготує для України комплексну пропозицію про зміцнення кібербезпеки, аби наша держава могла дієвіше протистояти кібератакам з боку Федерації. А ще Рада ЄС затвердила виділення Україні 1 мільярд 200 мільйонів євро макрофінансової допомоги, про яку раніше заявляли в Єврокомісії. І це був останній етап затвердження на рівні євроінституцій. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Європейський Союз забезпечений газом у разі повного чи часткового припинення поставок із Росії. Про це заявили в Єврокомісії. Там зазначили, блакитного палива, цитую, вистачить до кінця зими. У ЄС наголосили, в січні імпорт газу сягнув рекордного рівня, а головним постачальником стали Сполучені Штати. На сам кінець у Єврокомісії повідомили, зустріч з партнерами відбувається регулярно, аби бути готовими до будь-якого сценарію. Шторм Франклін наближається до Великої Британії, там уже затопило кілька населених пунктів. Через сильний вітер і зливи десятки будинків у воді. В окремих районах людей евакуюють. Представники місцевих влад закликали мешканців за можливості скасувати плани та залишитися вдома. Водночас про загиблих або травмованих наразі не повідомляють. Нагадаю, раніше на країну обрушився шторм Еніс, унаслідок якого загинуло щонайменше троє людей. Зазнав пошкоджень Варварівський міст через Південний Буг у Миколаєві. Це сталося, коли в акваторію суднобудівного заводу заходило два буксири та несамохідний плавкран. Останній урізався в опору мосту. Після кількох невдалих спроб 100-тонному крану вдалося відчепитися від конструкції. Наскільки серйозні пошкодження, скажуть експерти. Якщо міст ми змогли звести, то, мабуть, вони не такі значні, але щось є, тому що ми навіть бачили на плавкрані маленькі такі розірвані металеві частини. Вперше за багато років таке відбулося. Було певний час затримка. Листів щастя від сьогодні побільшає. На українських дорогах встановили 24 додаткові камери автофіксації. Вони полюватимуть на любителів швидкої їзди. Які регіони тепер під прицілом та чи впливає це на кількість порушників, дізнавалася Карина Вакарєва. Кілька років тому вуличні перегони ніхто не помічав. Але тепер у великого міста з'явилися непідкупні очі. Ось такі камери автофіксації ледь помітні на дорозі. Але їх робота точно позначиться на гаманцях скорогонів. І таких камер в Україні вже 270. Їх встановлюють у місцях підвищеної аварійності. А все через невтішну статистику. За 30 років незалежності моторошні аварії вбили 175 тисяч осіб. Щодня на автошляхах гине 7 українців. Найчастішою причиною ДТП є перевищення швидкості руху. Але завдяки таким камерам ситуація на дорогах поліпшилася в рази. В місцях встановлення камер автоматичної фіксації на 65% знизилась кількість таких дорожньо-транспортних пригод. Правоохоронці кажуть, водії стали дисциплінованішими, і якщо раніше автівки відверто літали, то тепер мусять пригальмовувати. А все через листи щастя. 2 мільйони 600 тисяч постанов, які були винесені за минулий рік. Що поповнили держбюджет майже на 800 мільйонів гривень. І це за неповних 2 роки роботи камер автофіксації. Загалом фабрика штрафів працює так. Якщо ви перевищили швидкість на понад 20 км за годину, сплатите 340 гривень. На 50 – аж
1700. Протягом 3 днів лист дійде до порушника, але чекати папірця від поштаря не варто. Час від часу перевіряйте електронний кабінет водія або ж додаток «Дія». На сплату маєте місяць, але перші 10 днів діє дисконт. Знижка в половину суми штрафу. У поліції звітують, майже 90% усіх постанов сплачені. Це показник, який навіть перевершує показник оплати в багатьох зарубіжних країнах. Щоправда, говорити про цілковитий успіх зарано, адже невелика кількість камер дозволяє їх вивчити. От, наприклад, у столиці. Возле Дружби народів метро, я знаю. На Лівобережній знаю. І на Телігі, да, знаю. Голосіський проспект, проспект Бажана знаю, є. Тож кількість камер поступово розширюють. Від сьогодні на дорогах України запрацювали ще 24 комплекси автофіксації порушень правил дорожнього руху. 2 – у Сумах і Мукачеві, 1 – у Вінниці, 6 – у Закарпатській і 3 – в Івано-Франківській областях. І рекордсменом став Київ. 10 новеньких приладів контролю фіксуватимуть порушення ПДР у столиці. Деякі камери спрацьовують уже на кілька видів порушень одразу, що додає їм ефективності. Кияни вже встигли їх оцінити. Зменшують швидкість. Ніхто не буде ганяти. А для затятих гонщиків в уряді планують критичну норму штрафів, після якої можуть позбавити водійських прав і відправити в автошколу. Карина Вакарєва, Максим Чеблін, телеканал «Інтер». У Києві планують заборонити прибудову, зміну форми вікон і балконів, а також установлення кондиціонерів на фасадах об'єктів культурної спадщини. Проєкт рішення вже підтримали профільні комісії, його мають розглянути на пленарному засіданні Київради. Як рятуватимуть історичні пам'ятки, розкаже Лариса Золотарюк. Капітан на пенсії, вхід для киці, багатодітний, балкон з ліфтом, місце для скелетів. З ліпниною і колонами. Балкончик для улюбленця. Пентхаус. Усі будівельні дивацтва об'єднує одне. Їх зводили на власний розсуд і без дозволу відповідних органів. Любі дії на фасаді, вони мають виконуватись, по-перше, проєктувальником, перед тим, як виконуватись в будівництві. Столична влада вирішила карати гривнею за подібні архітектурні витвори, які псують зовнішній вигляд будинків. Насамперед це стосується об'єктів культурної спадщини. Ми маємо проєкт рішення, який говорить про те, що центральний історичний ареал, в першу чергу, все місто, далі це другий крок, має бути приведений до гарного вигляду. Власникам таких надбудов вручатимуть приписи і даватимуть час на демонтаж. Якщо людина сама не робить цього, то її можуть притягнути до адміністративної відповідальності, накласти штраф. Якщо коли вона щось переобладнала на історичному будинку, вона ще і знищила якісь там елементи історичні, які мають суттєву історичну цінність, то може настати і кримінальна відповідальність. Штрафи відносно невисокі, від 1,5 до 17 тисяч гривень, але це тільки початок. Ми робимо всю законодавчу базу для того, щоб ці штрафи могли бути збільшені десь до 500 000 гривень. Це вже така сума, яка буде дуже відчутна. Зараз говоримо більше про юридичні особи, ніж про фізичних осіб. Якщо, скажімо, власник не має грошей на демонтаж, то це комунальники зроблять самі, згідно з рішенням суду. Але органи благоустрою, якщо людина буде ухилятися від цього, вони не зможуть самостійно це зробити без рішення суду. Якщо буде рішення суду, то відповідно буде мати можливість примусового демонтажу, і потім людина ще буде змушена компенсувати витрати, які понес благоустрій, в тому числі на судовий розгляд цієї справи. Якщо не вдаватися до таких дій, із часом самовільно встановлені балкони можуть спричинити біду. Можуть бути руйнації, пов'язані не тільки самим балконом, да, а якісь конструкції фасаді можуть бути зачеплені. Скажімо, в цегляні будівлі балконна плита тримається на вазі, тобто підвантажений вагою стіни, і за рахунок цього він не падає. Майже 2 роки над документом, що покликаний позбутися потворних надбудов, працювали фахівці, урбаністи, громадські активісти. Вони сподіваються, що це допоможе хоча б частково повернути місту пристойний вигляд. Лариса Золотарюк, Олег Нев'ядомський, Максим Чеблін. Новини. Телеканал «Інтер». І на цьому у мене поки що все. Як розвиватимуться події вівторка, ми з колегами розкажемо о 17:40. До зустрічі.